Глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Перша в історії очільник Кремля Володимир Путін вивів свою доньку Катерину Тихонову у велику політику. Він не зробив її чиновницею. Він зробив її співголовою координаційної ради з імпортозаміщення російської спілки промисловців і підприємців РСПП. Повідомляє радник міністра МВС Вадим Денисенко в ефірі телеканалу Еспресо. Не виключено, що Путін починає задумуватися, щоб дочка стала його наступницею, сказав Денисенко. Нагадаємо, на тлі слабкого здоров'я президента Путіна саме його молодша дочка може згодом посісти його місце у. Кремлі 35-річна Катерина Тихонова обіймає величезну кількість різних керівних посад, які стосуються спорту та науки. Багато років дівчина займалася акробатичним рок ролом брала участь у змаганнях. Тому в інтернеті можна знайти багато відео з її виступами. Також відомо, що вона є кандидаткою фізико-математичних наук. А тепер Катя стала ще й новою співголовою впливової групи, яка займається імпортозаміщенням. Також за словами правозахисника Марка Фейгіна, Путін практично нікому не довіряє, а дочка Катерина Тіхонова менш прийнятний для нього варіант наступника за словами Фейгіна, Путін вже давно підтягує дочку до влади та намагається зробити їй певну репутацію. Вона має асоціюватися не просто із золотою молоддю, а з більш серйозним підґрунтям. Тому Тіхонова залучена до МДУ різних інноваційних центрів тощо така ж сама ситуація до прикладу у секретаря Ради безпеки Росії Ніколая Патрушева. Його сина закинули на посаду міністра. Фейгін переконаний, що кремлівська верхівка хоче з часом посадити за владу своїх дітей, однак у Росії не працює. Система передачі влади. Вони намагаються відтворити систему передачі влади, яка з 1917 року, після династії Романових в Росії, взагалі не дала ніякого результату. Не виходило, зазначив Фейгін. Довідка Катерина Тихонова, уроджена Катерина Володимирівна Путіна, народилася 31 серпня 1986 року у Дрездені, Німеччина, друга донька Путіна. Катерина відмовилася від прізвища Путіна, взявши замість нього ім'я та по батькові своєї бабусі по материнській лінії. Катерини Тихонов не Шкребнівої та ставши Катериною Тихоновою у школі навчалася в Німеччині та Росії, а також пізніше в Санкт Петербурзькому державному університеті. Катерина, мабуть, найбільш відома своїми успіхами як танцівниця рок-н-ролу. Від лютого 2013 року до січня 2018 тисячі була одружена з Кирилом Шамаловим, сином Миколи Шамалова, співвласника банку Росія, товариша Путіна з кооперативу Озеро. Пара розлучилася 2018 року, коли з'ясувалося, що їхні спільні активи становлять близько 2 мільярдів доларів. Катерина стала членкиною Російської ради з розвитку фізичної культури та масового спорту ще 2019 року, а також відіграла провідну роль у розвитку акробатичного н ролу який тривалий час був нішовою дисципліною. Протягом багатьох років друга донька Путіна посідала по президентки з розширення та маркетингу всесвітньої конфедерації рок н WWRC – організація, яка організовує змагання з цієї дисципліни у всьому світі. До зустрічі глядачі ви стоємо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.